Наступного дня після виборів на мешканців житлового комплексу «Грінсайд» Перпені чекав сюрприз. У їхніх кранах неочікувано зникла вода, а за нею і світло. Перед цим на форумі обслуговуючої організації з'явилося повідомлення, що «Ірпіньводоканал» відмовляється укладати прямі договори з власниками квартир, поки не буде сплачена існуюча заборгованість. Це не водоканал відключили, це відключила, скоріше всього, самовільна обслуговуюча компанія. В принципе, что они подтвердили. Сказали, что да, таким образом они пытались надавить на должников. За словами людей, точну суму боргу у їхньому ЖЕКу «Синергія Сервіс 4» приховують, як і прізвища боржників. При цьому заявляють, воду відключають, бо через борги не можуть обслуговувати насосну станцію. Ми не знаємо, ми задавали цей питання, яка задовженість. Відповідь звучала наступним образом. Виключен світ, все знаходиться в комп'ютерах, ми нічого вам сказати не можемо. Но если их волнует эта проблема, я считаю, что они бы могли сказать, какая сумма задолженности. На місці керівниці обслуговуючої організації Ірини Криволапої не було. Секретарка пояснювати ситуацію не стала. Сказала, что уехала в центральный офис. Я передаю дословно ее слова. Когда будет, она не сообщила, она не знает. А скажіть, будь ласка, куди людям дадуть воду? Я не даю ніяких коментарів, пожалуйста, всі питання задавайте руководству. Тим часом слідом за водою зникло і світло. За словами мешканців, такі перебої з постачанням виникають систематично. Нам встановлюють якийсь трансформатор тут. Вот нас переводили на другой какой-то трансформатор, сейчас восстанавливали нас. Мы обещали включить электричество в 16:00, но поскольку приехали журналисты, директор уехал до этого всего, и сразу мы повернулись, буквально загорелся свет, ну, то есть неожиданно. Поки знімальна група спілкувалася з мешканцями ЖК «Грінсайд», їм так само неочікувано дали побутові блага, постачання яких попередньо припинили. Подібні ситуації стаються у ЖК «Грінсайд» кілька разів на місяць. За словами мешканців житлового комплексу, спілкування з керівництвом обслуговуючої компанії результатів не дає, тому люди планують вимагати зустрічі із забудовником Ігорем Оверко. Оксана Яблунська, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».